16 апреля скауты из Краматорска, Славянска и Светогорска собрались вместе. Члены организации «Пласт» Центральной библиотеки Славянска отметили 104-ю годовщину первой присяги в Украине. Ну, насправді піонери то і взяли свою методику виховання від пластунів, від скаутів, переймали цю систему і методу. А «Пласт» – це сучасна така організація, яка в всій Україні, у всьому світі найпоширеніша, наймасштабніша, найбільша. І вона покликана для того, щоб виховувати людину, лідера такого найактивнішого грабанядина нашої держави. І вона розвиває дитину всебічно. Тому у нас є діти віком від 2 років, це називається пташата, від 2 до 6 років вони займаються розвитком, і від 6 років це вже є пластуни. Чи подобаються вам пластуни? В этот день в скауты приняли 11 новичков, а Анна Салькова из Славянска приняла присягу. Она стала действительным членом пласта. Бути вірним Богові і Україні. Допомагати іншим. Допомагати іншим. Жити за пластовим законом і слухатись пластового проводу. Жити за пластовим законом і слухатись пластового проводу. Всі засади пласту відповідають моїм морально-етичним нормам, і це дуже близьке для мене, для мого серця, для моєї душі. А що це за морально-етичні норми? Ну, перше, це бути вірним своїй державі, своїй рідній Україні. Друге, це бути вірним Богові. І третє, не зрадити пластовим законом. Такие мероприятия прошли в разных регионах Украины. Сергей Горбатенко, Славянск, общественное ТВ Донбасса.